Галина, Тетяна та Зінаїда – три матері. Три історії про втрату синів на війні. Тоді він сказав, що все нормально, окрім того, що ми вже 6 чи 7 днів не мились. У Дніпрі показали стрічку про загиблих героїв – оборонців Маріуполя. Все нормально, це здорово. Подивитися фільм прийшла дніпрянка Аліна. Перечуває, буде важко, бо вона і сама мати. Але хоче більше дізнатися про наших героїв. Тим паче, історії правдиві. Люди повинні знати правду про те, що відбувається у нас в країні. Які жахи у нас відбуваються в країні, і це дуже важливо. Ця стрічка – одна із серії документальних фільмів платформи пам'яті «Меморіал». Її присвятили Дню матері. Що, мені здається, найцінніше в роботі над цим фільмом, що ці жінки, вони були готові про це говорити, були готові говорити на камеру, тому що це найважче. Ще раз згадуючи це, вони ще раз поринули в ті події, які були рік тому, і це все ми зможемо так зараз з вами побачити. Фільм короткометражний, триває 41 хвилину. Після перегляду питаємо про відчуття. Важкий фільм і, знаєте, в лиці цих мам, ми побачили мам всіх захисників нашої держави. У нас зараз всі люди, це такий один механізм, організм, який намагається вижити в цій страшній війні. Я дуже розумію маму цих хлопців, тому що, на жаль, в мене загинув тато на фронті. Ми дуже сумуємо за ним, ми його шукали 2,5 місяці. І ми знаємо те, що герої не вмирають, і завдяки ним нам потрібно жити далі. Офлайн-фільм також презентують у Хмельницькому, Львові та Чернівцях. Після він буде у вільному доступі на Ютубі. Аміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.